Сорти смородини. Ювілейна копання. Сорт середньопізнього строку дозрівання. Сорт відрізняється високою стабільністю врожайності та екологічною пластичністю, комплексною стійкістю до найбільш шкідливих грибкових хвороб. Ягоди великі, одномірні, середньою масою до 2 грам, округлі, чорні. Дозрівають дружно, стиглі ягоди не обсипаються. Софіївська. Сорт середньопізнього строку дозрівання. Сорт відрізняється високою самоплідністю і стабільною врожайністю, комплексною стійкістю до найбільш шкідливих грибкових хвороб. Ягоди великі, одномірні, блискучі, середньою масою до 2 грам, округло-овальні, чорні, десертного смаку. Софіївська – один з кращих сортів для ринку свіжих ягід і отримання високоякісних продуктів переробки. Радужна. Сорт середньопізнього строку дозрівання. Завдяки легкому сухому відриві ягід та їх високої транспортабельності, один з кращих сортів для механізованого збирання врожаю. Ягоди великі, одномірні, блискучі, середньою масою до 2 грам, великі, до 3 грам, округлі, чорні. Пам'ять Мічурина. Пам'ять Мічурина – неперевершений за смаком і найбільш широко поширений сорт чорної смородини. Кущі сильнорослі, слаборозлогі, середня врожайність з одного куща 3-4 кг, максимальна – до 7-8. Ягоди середньої величини – маса однієї ягоди до 1 граму, у них приємний солодко-кислий смак з сильним чорносмородиновим ароматом. Сорт самоплідний, врожайність стійка по роках, термін дозрівання середньоранній. При дозріванні ягоди обсипаються, зимостійкість сорту висока. Тібен. Сорт середньопізнього терміну дозрівання. Кущі рясної регулярно плодоносять. Кущ середньорослий, добре розростається. Маса ягоди близько 2 грам. Смак ягоди солодко-кислий з яскраво вираженим ароматом чорної смородини. Добре росте в будь-яких ґрунтово-кліматичних умовах і на будь-яких ґрунтах. Добре переносить спеку і нестачу вологи в ґрунті. Довго не втрачає товарного вигляду після збору ягоди. Зимостійкість дуже висока. Бенальдер. Середньорослий сорт чорної смородини заввишки 1,4-1,5 метра. Сорт пізнього строку дозрівання – серпень місяць. Ягоди чорного кольору, блискучі, вага ягоди 1,7-1,8 грам. Добре підходять для транспортування, а також для заморозки. Ароматного смаку, солодкі ягоди. Урожайність з куща до 5 кг. Тисел. Сорт польської селекції. Ранній, дозріває на початку липня, посухостійкий і морозостійкий. Кущ росте досить інтенсивно, створює середню кількість пагонів. Ягоди великі, ніжно-солодкого смаку, з тонкою шкіркою. Транспортабельність хороша. Сорт абсолютно невимогливий до ґрунту, прекрасно росте і плодоносить на різних ґрунтах. Бен-Невіс. Кущ піднятої форми з довгими і твердими пагонами. Сорт середнього терміну дозрівання. Ягоди великі, від 3 грам, чорні, блискучі, круглі, зібрані в довгі кисті. М'якоть щільна, солодка на смак, соковита. Урожайність сорту висока,
до 7 кг з куща. Версальська біла. Сорт середнього терміну дозрівання. Кущі середньорослі, середньорозлої. Ягоди середньої величини, маса однієї ягоди 0,4-0,6 грам, світло-кремового кольору, десертного солодко-кислого смаку, довго не обсипаються. Голландська рожева. Сорт середнього терміну дозрівання. Кущі високорослі, компактні. Ягоди середньої величини і великі, маса однієї ягоди 0,5-0,7 грам, рожевого кольору, приємного десертного смаку, урожайність і зимостійкість високі. Виксне. Виксне – сорт універсального призначення, кущ сильнорослий. Ягоди великі, темновишневі, округлі або округло-грушоподібні, довго тримаються на гілках, м'якоть кисло-солодка, приємна, зимостійкість середня. Рондом. Сорт середнього терміну дозрівання. Кущ сильнорослий, слаборозлогий, з товстими, прямими пагонами. Ягоди середньою масою 0,7 грам, округлі, яскраво-червоні, одномірні, солодко-кислі, соковиті. Урожайність становить до 10 кг з куща. Шкірочка тонка, міцна. Сорт є зимостійким і стійким до хвороб. Роднеус. Кущ висотою до 2 метрів, з потужною кореневою системою. Ягоди різної величини, діаметром до 1,5 см, округлої форми, темно-червоні. Плодоносить у липні. Кущ плодоносить 20-25 років, кращий врожай дає до 10 років. Сорт досить зимостійкий і посухостійкий, високоврожайний, може рости на різних ґрунтах. Йонкер ван Тец. Високопродуктивний голландський сорт смородини раннього терміну дозрівання з високим рівнем врожайності. Ягоди великі, вагою до 3 грам, яскраво-червоні, кисло-солодкі на довгих кистях по 6-10 штук.